Помічено, якщо людина з'їдає принаймні 2 яблука щодня, через кілька місяців вона абсолютно забуває дорогу до лікаря. Про унікальний фрукт, завдяки якому ми можемо бути здоровим, розкажемо ми зараз у нашій програмі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, яблука віднесені до 10 найкорисніших продуктів світу. А 21 жовтня відзначають Всесвітній день яблук. Зініціювали свято британці, яких вважають найбільшими любителями цього фрукту. Є дуже багато цікавих фактів про яблуко. Яблуко згадується ще в біблійній оповіді про Адама і Єву, які, скуштувавши заборонений Господом плід, були вигнані із Едемського саду. Символ яблука широко поширений в геральдиці. Воно зображено на 80 офіційних гербах. Міфи про Геракла переповідають, що герой повинен був здобути для богів знамениті яблука Гесперид, котрі суворо їх стерегли. Один з найбільших наукових законів – закон Ньютона – пов'язаний теж з яблуком. Переповідають, що знаменитий фізик Ньютон, якому яблуко впало ледь не на голову, замислився, чому, власне, речі падають донизу. Відтак було відкрито знаменитий закон Ньютона. Батьківщиною всім нам добре відомого дерева яблуні вважають Центральну Азію. Нині ж у світі виведено більше 8000 сортів цього унікального дерева. Найбільший плід, відомий нам, яблука, важив майже 1,5 кілограми. Але найсмачніші та найкращі сорти яблуні, за визначенням нашого земляка, видатного помолога Левка Семеренка, ростуть саме у нас в Україні. Російська казка про молодильні яблука має абсолютно наукове підґрунтя. Яблука – надзвичайно цінний для здоров'я продукт. Яблуко є дієтичним продуктом, містить в собі від 47 до 52 кілокалорій, в залежності від сортів. Також в яблуці є велика кількість вітамінів. Вітаміни групи А, Б, В1, В2, В3, В6, В9, вітаміни С, вітамін Е, і також один із вітамінів, які є досить непоширеним, вітамін G. Це вітамін апетиту. Він покращує травлення в організмі. Також яблука мають в собі велику кількість мікроелементів. Це фтор, фосфор, молібден, нікель, цинк, кальцій, залізо, що дає можливість підтримувати кількість мікролітів в організмі, той відсоток, який потрібен для повноцінного харчування людини. Олександр Самойленко – заступник генерального директора агропромислової компанії «Маїс». Знає про яблука дуже багато – і з промислової, і з біологічної, і з медичної точок зору. По даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВОЗ, яблука віднесене до 10 самих корисних продуктів харчування в світі. Це свідчить про унікальність цих плодів. По останнім дослідженням англійських вчених і медиків, виходить із того, що кожна людина, яка з'їдає 2 свіжих яблука в день, вона продовжує в середньому на 10 років своє життя. Це пояснюється тим, що в цьому унікальному продукті міститься все. Вітаміни С, нікотинова кислота, В12, мікроелементи, залізо, особливо що для кровотворення, для підтримки гемоглобіна, магній, який необхідний для діяльності нервової системи. Входить сюди пектин, надзвичайно цінний компонент, от, який бореться з холестерином, так, от, який допомагає, скажімо, омолоджувати судини. От, волокністий пектин, так, от, який зв'язується, з'єднується в крові із холестерином і його регулює. Тобто, якщо ви з'їдаєте 2 яблука щоденно, рівень холестерину у вас через місяць упаде на 15-20%. Це цінний лікувальний продукт. Продукт для щоденного споживання. Якщо у вас немає противопоказань для вживання свіжих яблук, їжте свіже яблуко, будете завжди здорові, усміхнені, і ваша шкіра буде виглядати молодою.
Ми побували у промисловому саду в Топилівці Чигиринського району. І стало приємно, що у нас на Черкащині вирощують дійсно екологічно чисті, красиві соковиті яблука. Водночас прикро та соромно стало від того, що не всі звертаємо увагу на українські диво яблука. Шукаємо в магазинах імпортні цитрусові. А між іншим доведено, що людині для здоров'я найкорисніші ті овочі та фрукти, які ростуть в одній з нею кліматичній зоні. Якщо є з боку шлунку або підвищена кислотність, бо яблучна кислота вона визиває підвищену секрецію шлункового соку, тоді вживайте яблука в печеному вигляді. Печені яблука, але солодкі сорти бажано, печені яблука зберігають практично все в собі. Ну і особливо це соки, соки прямого віджиму. Оце той еліксир життя, еліксир бадьорості. От, яблука і спортсменам, і молодим, і старим, для того, щоб завжди підтримувати фізичну форму. Ви звернули, напевно, увагу на працівників нашого саду. Ви не бачили жодного, скажімо, чоловіка чи жінку, яка страдає ожирінням. Так? Ці люди, по-перше, працюють, і, по-друге, вони споживають. Ну, така специфіка нашої роботи. От, що вони споживають яблука, бо ми нашим працівникам, коли вже закінчуються роботи в саду, ми на зиму виписуємо яблука, щоб їхні родини могли їх споживати. От і це свідчить дуже багато досліджень, спостережень і наші традиції. Наші предки не вживали ні бананів, так, от, ні ананасів, ні цитрусових. От, і пам'ятаєте, Маяковський писав, їж ананаси, рябчика вжуй, проклятий буржуй. Так? От, і чим воно закінчилося? А наші предки, вони завжди споживали яблуки, груші. В зимовий час вони не мали сучасних холодильників, змогу, не всі яблука. Вони сушили їх, от, пили узвари, так, от, були здорові. Квашені яблука. Квашені яблука. От, через це ми пропагуємо здоровий спосіб життя, здорову їжу. І яблуко – це, можна сказати, основний компонент цього. Черкаські виробники застосовують європейські технології, сорти і досвід. Але працюючи саме в наших кліматичних умовах, переконалися – в Україні найкращі умови для отримання чудового врожаю яблук. Осінні перепади температур, яких немає в Європі, дозволяють українським яблукам найповніше розкрити свій природний смаковий і ароматичний букет. Аби звести до мінімуму кількість хімічних обробок, у Топилівці висадили імунні зимові сорти, генетично стійкі до хвороб. А в сучасних фруктосховищах плоди чудово зберігаються до наступного врожаю. Кожний ранок ми робимо купажі, і сік я кожний ранок пробую. Так. Випиваю за день десь до літри сока, це гарантовано. Тому для того, щоб мені знайти вкусові якості кращі, так, як скупажувати, і щоб сік вийшов добрий на смак. А користь для здоров'я відчуваєте ви то, що ви виглядаєте щодня літр? Відчуваємо, літр сока відчуваємо. Василь Іванович до лікаря на протязі 2 років наразі не звертався. І особливо він у нього одна, скажімо, є шкідна звичка, бувада, так? Я борюся, він курить, палить. А вживання яблук, там де яблучна кислота, і піктіни, вони якраз добре профілактику роблять легеневим всяким захворюванням, ускладненням. І особливо для курців, два яблука треба з'їдати свіжих. Ну, кого нема протипоказань, як підвищена кислотність, там, можливо, виразка шлунку. Це сама краща профілактика для від ракових захворювань, легень, взагалі запалень, бронхітів і такого іншого. Так що, шановні курці, якщо не можете, не маєте сили волі покинути цю пагубну звичку, то їжте по 2 яблука кожного дня і довше проживете. Ось таке крупне, смачне і соковите ароматне яблуко зовсім не імпортне, а наше українське, черкаське, боровицьке. Подивіться на нього. Красиве, велике. І зовсім не поступається імпортним сортам, які ми звикли бачити в супермаркетах. Зайшовши до супермаркета, не женіться за красивими імпортними фруктами, застерігають нас і лікарі. На сьогоднішній день є таких, скажімо, 2 способи обробки яблук.
Перший з них – це збереження яблуку в модифікованому газовому середовищі, куди входить азот і вуглекислий газ, що подавляє мікрофлору на яблуках, а це все-таки модифіковані продукти вважаються. І другий – це натирання їх спеціальними речовинами, куди входить парафін, віск і сорбінова кислота. Сорбінова кислота – це є сильний консервант, який знову ж подавляє мікрофлору і ріст бактерій на поверхні яблук, і те саме, попадаючи в організм, робить і в кишківнику, тобто подавляє флору, яка там знаходиться. Тому краще вживати наші яблучка, в яких живе черв'ячок. Які ви яблука купуєте в супермаркетах? Наші вітчизняні яблука, ті, які ростуть на нашій території, взагалі вважається, що яблука можна обробляти за сезон до 8 разів. І, в принципі, на нашій території з нашим кліматом воно так і є. Ну, максимум до 12, якщо дуже дощове літо і не досить гарно тримається година. Так. А ви ж розумієте, ті продукти, які везуть з інших країн, вони мало того, що вони є недозрівшими, тому що вони мають тут ще дозрівати, і вони хімічно оброблені. Тому наші яблука є найкращими. З яблук, зібраних у Топилівському саду на Чигиринщині, у сусідньому селі Боровиця виробляють екологічно чисті соки прямого віджиму. Цей процес подібний до домашньої консервації, коли сік пастеризують і, довівши до температури 86 градусів, зберігаючи максимальну кількість поживних речовин, закупорюють у скляні пляшки. Ніяка аптека не замінить, ніякі штучні вітаміни не замінять те, що міститься в наших фруктах і овочах. Для того, щоб зберегти цей час всі вітамінні якості, ми вирішили в минулому році і придбали австрійську лінію для виробництва соків прямого віджиму. Спочатку це був чисто яблучний сік із яблука відбірний з нашого саду, а потім ми розширили асортимент і включили ще такі соки на яблучній основі, як буряковий, морквяний та гарбузовий. Це абсолютно цілющі напої, так, от, які рекомендовано для споживання на протязі всього року. Збільшили асортимент. Якщо у нас раніше була тільки літрова пляшка, от, а всі соки ми розливаємо виключно в скляну тару, де видно якість, зміст продукту, так, от, і тут він не вступає в контакт ні з якими пластичними речовинами. Ми подбали і за наших маленьких, за наших малят, за школярів, за спортсменів. От, і в цьому році ми цю асортимент соків випускаємо і в таких маленьких пляшечках. От, так що треба споживати натуральний продукт і бути здоровими, ніколи не хворіти. Люди, які працюють у Боровиці на лінії розливу соків, у силу специфіки роботи часто дегустують сік. Помітили, що здоров'я стало кращим. Ви часто їсте яблука? Часто. Всі знають, що яблука дуже корисні для здоров'я. Ви от з власного досвіду можете це підтвердити? Що ви робите? Можливо, якісь там страви з яблук? Чи свіжі яблука? Свіжий сік ось оп'ємо яблучний. До того часу, поки не пили сок, а тепер п'єте, відчуваєте різницю в здоров'ї? Відчуваєте? Відчуваємо. А що саме? Лучше здоров'я стало. Скільки ви соку випиваєте? З літру за день. Домашнім яблука часто на стіл ставите? Сік, яблука? Ну, ставимо. Кожний день їдять яблука і сік п'ють. До речі, у цеху не тільки приємно пахне теплими яблуками. Навіть сам процес виробництва соку створює настрій. Є такий особливий настрой душі від того, що ви робите фактично корисне для здоров'я? Відчування є. Я сюди кожний день, ми працюємо, робимо купажі. І це виробництво продукції яблучного сока, це те, що споживають люди. До цього відноситься треба з душею, провірити все те, що, наприклад, проводимо вранці дегустацію і вирішуємо. Оцей сік кисліший, цей солодший, да. Приймаємо рішення. Позитивно впливає на людину і саме перебування у яблуневому саду, переконані його працівники. Коли ти до рослини, до дерева відносишся як до живого, воно тобі віддає тим самим своїм тим урожаєм і все. Просто коли починаєш формувати з весни дерево, коли воно зацвітає, коли воно приносить урожай, коли ти знаєш всі ці етапи і можеш регулювати, то і рослина віддає так само тим урожаєм, як ти до неї відносишся.
Ви сам яблука їсте чи ні? От в саду ні, тільки приїжджаю на сховище, зразу хочеться поїсти, там аромат концентрований. А так я помірно до них відносився, звичайно, вживаю. Агропромислова корпорація «Маїс» хоче започаткувати програму виробництва екологічно чистих продуктів. А заступник генерального директора компанії Олександр Самойленко пропонує нам свій рецепт споживання яблук. Я відношусь до тієї групи людей, яким споживання яблук в свіжому вигляді не зовсім бажано, але я їх залюбки по два печених яблука з'їдаю. Ранком можна навіть в мікроволновці вирізати із яблука, де плодоніжка, і в цей конус творог, звичайний, сир. От, і запекти. Яблука вирощені в нашому саду всі зимових сортів. Вони мають подовжений період вегетації, дозрівання, вони акумулюють дуже багато енергії сонця. І бачите, ще вже осінь, так, от завтра 1 жовтня. От, учителі будуть святкувати своє свято. До речі, сьогодні ми їдемо всі наші підшефні школи Чигирина, садки і розвозимо їм яблука, соки в дарунок. Так? Але бачите, що іще листя працює, іще утворюється хлорофіл, пластичні речовини, і яблука набувають притаманного їм аромату, смаку і кольору. То в цих яблуках високий вміст сухих речовин до 16%. Це як у столових сортах винограда, з яких роблять вина. Якщо ви досі з якихось причин не їсте яблук чи не п'єте яблучного соку, замисліться над цифрами і фактами, які ми вам пропонуємо. Є такий вислів у світі «An apple a day keeps the doctor away», що переводиться як «хто в день одне яблуко з'їдає, то й у лікаря не буває». В чому ж користь яблук? Яблука мають в собі досить велику кількість клітковини, що складає приблизно 3,5 грами на одне неочищене яблуко, ще 10% від добової потреби організму людини. Яблука є хорошими метаболіками, тобто люди, які страдають порушенням обміну речовин, це для них, можна навіть сказати, спасіння, тому що це є досить корисним продуктом. За рахунок того, що в яблуках є хлорогенова кислота, наприклад, вона, попадаючи в організм, зв'язується з щавловою кислотою і тим самим покращує виведення – це профілактика подагри. Тобто людям, які страждають подагрою або передподагричними захворюваннями, не бажано вживати яблука. Також за рахунок вмісту кверцетину, пектину – це антиоксиданти. Вони, зв'язуючись з вільними радикалами в організмі людини, виводять токсини. Тобто яблука є взагалі таким універсальним фруктом. І взагалі при всіх порушеннях метаболізму, при ожирінні, при сечокислому діатезі, при сечокам'яній хворобі, яблука за рахунок їхнього складу є корисними як для профілактики, так і для лікування. За рахунок вмісту вітаміну С ми маємо здатність підтримувати імунітет людини, укріпляти судини. Фармацевт Алла Францева знає багато про хімічний склад яблук і про дослідження, які науково підтверджують винаткову цінність для здоров'я цього унікального плоду. В радянські часи були лісотехнічним інститутом уральським, такий професор Вігоров, він проводив дослідження з пацієнтами, хворими на артеріальну гіпертензію. Пацієнти вживали, наче серце, 400 грамів яблук на добу, від 10 до 24 діб. Так от, майже всіх пацієнтів знизився артеріальний тиск і стабілізувався. До речі, зараз проведено було дослідження, Австралійський університет, це зовсім свіжі дані, аспірантка винайшла пектин, який в десятки разів по активності сильніший за антибіотики і не викликають побічну дію. Пектин з властивостями антибіотика. Тобто, ну, там, якщо антибіотик, то там є побічні дії, якщо пектин, там побічних дій не буде. Але активність його висока. Пектин, звичайно, збережеться. Ну, вітаміни втратяться. Залізо теж збережеться, просто воно перейде в другу валентність. Ну, це не так важливо. Залізо все одно буде в тій формі, яка засвоюється організмом. Так що вживайте яблука, як можна більше. Яблука ще мають фітонцидні властивості. А саме, якщо ви візьмете шматочок свіжого яблука і пожуєте його декілька хвилин, то можна робити аналіз, у вас в роті стерильний.
Нічого собі. Так, це дослідження також були проведені. Так що, якщо є якісь запальні процеси, можна... Їжте яблука. Їжте яблука, так. Яблучний уксус завжди використовували з давніх давен. До речі, якщо болить коліно або якийсь суглуб, дві частини яблучного уксуса, частина солі на ніч пов'язку і біль проходить і запалення, минає запалення. На жаль, екологія, спадкові хвороби, а головне – наше недбале ставлення до власного здоров'я причиняють численні порушення в роботі організму. Відтак, не всі люди можуть їсти створені Богом і природою свіжі яблука. Що тоді робити? Академік Болотов стверджує, що і проводилися дослідження з гастроентерологами, іде потрапляння секрету підшлункової залози в шлунок. Вона має лужну реакцію, різко лужну. І по суті, що таке кисле? Да, кисле середовище в шлунку і йде реакція нейтралізації, тобто шипучка, яку ми можемо наблюдати, якщо додати кислоти з содою. Болотов дає вихід. Це використання жмихів овочів, тобто буряка, то ж само яблука, ну, будь-якого, тобто редиски, жмихів. Для того, щоб наладити, тобто спочатку треба без соку береться, наприклад, без соку, да, жмих, тільки так, соку, тільки так. Без соку береться, з'їдається там невеличка кількість, там чайна ложка. А потім через 15-20 хвилин п'ється щось кисле. Наприклад, той же уксус і яблучний, так, натуральний яблучний уксус, оце, або на оце, так, або лимонна кислота. Теж, ну, використовується. А взагалі-то у Болотова є бальзам. Його створення, його ноу-хау, бальзам Болотова, куди входять багато кислот. І тоді сфінктери, вирівнюється робота сфінктерів, тобто вони починають закриватися тоді, коли потрібно закритися, а відкриватися тоді, коли потрібно, а не в разнобій, коли не потрібно відкриваються, йде забір в зв'язку з тим. Вони повинні відкриватися, закриватися по черзі. От, відновлюється ця робота, і у людини відновлюється травлення, відновлюються всі системи. В усьому повинна бути розумність, застерігають лікарі. Прості, але корисні рецепти з яблук рекомендують нам лікарі-дієтологи. Є обмеження для вживання яблук, хоч вони є такі універсальні фрукти, але зараз в осінній період у нас гастроентерології, ми стикаємося з тим, що люди з кислотозалежними захворюваннями, з виразками, з ерозіями, з ентероколітами в період загострення їм бажано обмежити вживання яблук лише за рахунок того, що там є кислота і там є велика кількість клітковини, і воно, скажімо так, послугубляє процес заживлення і виведення з загострення стані. Лілія Васильівна, але ж Бог так створив яблуко, так, що людина повинна їсти його свіжим насамперед. Якщо людина не може його їсти свіжим, це вже говорить про порушення в її організмі. Що ви тоді рекомендуєте? Все ж таки треба якось отаку стежечку прокласти, щоб людина могла їсти свіже. Зараз є досить велика кількість різноманітних рецептів для приготування яблука, зокрема печені яблука. Є навіть такі рецепти, де яблука заливається на 10 хвилин кип'ятком, на 3 яблука заливається літр води, і оці настої п'ються у людей з кашлями 3 рази на день. Там є велика кількість вітаміну С. Печені яблука дуже корисно людям, які страдають пониженою перистальтикою для кишків з закрипами. Печені яблука – це, знову ж, спасіння для людини. 2 печених яблука в день, в принципі, нормалізує, якщо не запущені такі коліти, нормалізує перистальтику в кишківнику за рахунок клітковини, яка міститься в яблуках. І також є рецепти для шкіри і тріщин губ. Натерте яблучко, змішане з тваринним або рослинним жиром, за рахунок в тому, що там є вітамін Е, антиоксиданти. Ви сама як часто їсте яблука і скільки? В осінній період майже кожен день. 1-2 яблука в день. Ну, ви відчуваєте, що от вам добре після того, як ви їсте яблука? Що я вам скажу, я за рік, якщо один раз захворію, ну це максимум. Один раз я можу перехворіти вірусними захворюваннями. Думаю, що імунітет за рахунок наших сезонних яблук ми маємо здатність хоча б на мінімальному рівні, але підтримувати. А що ще робити для того, аби бути здоровою?
Правильне харчування, вживання достатньої кількості рідини рекомендую всім. 1,5 літра простої води в день з розрахунку взагалі рідини 30 мл на кілограм маси тіла, з якої 1,5 літра має бути простої води. Всім людям рекомендовано для підтримки, по-перше, це профілактика жовчих кам'яної хвороби, тому що не йде застой жовчі, профілактика закрепів, тому що достатньо в кишківнику людини за добу виділяється близько 7 літрів шлунково-кишкового соку. Тобто він має звідкись братись. Ми маємо вживати тут достатню кількість рідини, плюс підтримка нашої шкіри, водно-електролітний баланс. Це все в комплексі з правильним харчуванням, з достатньою кількістю вітамінів, рідини. Підтримка організму має бути повноцінна, комплексна і природна.